Ось на що перетворила за час окупації росіяни колись курортне містечко Лиман на Донеччині. Рівняли його із землею, коли наступали, а все, що залишилось неушкодженим, тікаючи, добували артилерію та авіацію. Саме звідси українське військо почало операцію зі звільнення Луганщини, яка триває і досі. Бригада, в якій воює Ярослав, зараз на вістрі контрнаступу на Луганщині. Підрозділ штурмовий, тому саме на його долю випало найважче завдання – взяти Кремінну. Боєць каже, за час окупації ворог створив там доволі потужну лінію оборони. І вибивати росіян звідти нелегко, бої на цьому напрямку запеклі. Мені здається, зберігається інтенсивність, приблизно те саме. В даному випадку це, напевно, добре, що зберігається, тому що все-таки тут ми працюємо в контрнаступі, а не стримуємо ворога. Тобто нам навпаки інтенсивність – це добре, навіть якщо вона підвищиться. Ракета за ракетою. Артилеристи-десантники в черговий раз заряджають машину РСЗО. Роботи вдосталь, кажуть хлопці. Зараз реактивні системи, хоч і застарілі, необхідні, особливо в умовах наступу. За майже рік інтенсивної війни Україна вже витратила весь власний боєкомплект для установок залпового вогню. Та їх постачанням виручають західні партнери. Хоча й росіяни не пасуть задніх у цьому процесі. Це трофей. Це Торнадо Г 18-го року випуску. Під Кремінною трофейна техніка тепер передає привіти своїм колишнім власникам. Микола каже, бувають дні, коли з однієї машини доводиться вистрілювати по 400-500 ракет. Особливо, коли росіяни намагаються контратакувати. Команда до бою може пролунати будь-якої миті. В будь-який момент через це там хлопці на зв'язку лишилися, щоб в разі чого про дистанцію сказати, що є робота. Відповідно, я завжди з собою маю планшет, по чому працюємо. Ледве ми встигаємо завершити розмову, як артилеристам дають координати цілі. За 15 хвилин хлопцям треба виїхати на позицію і чим швидше відкрити вогонь. Приціл ще раз. 231. 231 приціл. Є. Залп у три ракети пристрілочний, аби не бити навмання. Боєкомплект хлопці економлять, тому б'ють чітко по цілях. Після пристрілки повторне наведення і знову залп. Випустивши повний пакет, батарея швидко згортається і виїжджає з вогневої точки. Адже за нашими РСЗО росіяни полюють. Екіпаж та машину підставляти під удар не можна. На цій війні артилеристи на вагу золота. Станіслав Кохарчук, Богдан Журавель, Василь Дендін, Володимир Гомонюк. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».